там днів два було, що мене просто тиняло, водило, і все. Так, якщо б головні болі, не було такого. Температури я ніколи її не міряв, значить, не відчував. Ну, а пив таблетки ті, що приписав. Уколів не робили, капельниць не робили. Приболіла вся сім'я, можна сказати, в тяжелій формі. Отець, значить, 12 марта було б 85 років і було 9 років. У нас призупинено рух автобусів по селищній раді. Призупинили ми, перевели всі заклади освіти, крім дошкільної освіти, на дистанційну форму навчання. Торгові точки призупинили роботу, крім продуктових, аптек. Слабо, що ні руки не піднятися. Ось таке. Падать, упасть, постель, таке состояние. Не всі хворі, які хворіють на COVID-19, потребують госпіталізації. Не всі. Госпіталізації потребують особи більш пенсійного віку, в якої є хронічні захворювання, сахарний діабет, серцево-судинна патологія, онкохворі. Оці так. Звісно, дуже трошки важко, тому що поки не привикнути, але це ж, ну, розуміємо, що це для користі та інших людей. Це і менший інкубаційний період, 1-3 дні, і набагато вища заразність.